Привіт, друзі! Знову поговоримо на різні теми, які, звісно, не політичні. Багато ще хто не зрозумів, що відбувається. Їхав на ринок і підвозив жінку. А вона каже: та ні, ви не праві. Що це, якщо б Зеленський сказав би, що буде війна, то це була паніка, всі би побігли. Тобто, коли Маріуполь бомбили і вбивали людей, то це було вірно. Бачите, які ви люди зовсім нерозумні. Важко таким людям зрозуміти, що відбувається. Можливо, такі люди не хочуть не самі собою, а життя важке їх переконує забути про це і вірити в більш гарне і щось сподіватись. Всі так роблять, але ж вони на це і розраховують. Можливо, я ж кажу, всі відео перекликаються між собою, бо це я і свої думки записую, і так само даю роздуми вам, щоб зрозуміти, окуляри відсвічують, зрозуміти, до речі, це відео пишу на новому телефоні Samsung, знову купив, тому що той же в мене пам'яті не було нічого. І не міг не писати, ні в TikTok, ніде. Тобто блогерствувати ніяк вже не міг. Відслідкує камера моє обличчя. Зараз в мене такого не було. Так ось, бачите, хочеться вірити в якісь звичайні добрі моменти. Також. Тільки що дивився на цю ж тему Амнуса. Там блогер є такий, можливо, хтось його дивиться, колись це подивиться. Він спочатку на стройці працював, потім в IT-сфері, і він так само зараз відео виклав і розмовляв, розсуждав, так сказати, про... Він з Білорусі, він вже 8 років в Америці, про те, що з ним там відбувалось. Він, ну, розумний хлопець, каже розумні речі, звісно. Але він каже, як я завжди кажу, від плоского телевізора, або від, знаєте, коли там в мені сила була, я правильно робив, вона і зараз залишилась. Але ті розуміння, ті можливості в мене їх зараз немає. І про хату про все розмовляє. Про те, як треба зробити, що там краще. Ну, розумні речі хлопець каже. Він розумний. Але життя ж насправді не таке. Тому про що я? От так же ж вони в Америці живуть, але вони зовсім не бачать, що роблять з людьми. Де нами граються цими технологіями. Цей все ефір в телебаченні, в усьому. Це ж просто жахливе лайно. Згадаєте про того Ляшка. Вічно якусь хрінь несе, розумієте? Кацапська же ж людина. Робина Ахметова. А Ахметов чия людина? Кацапська, звісно. Масонська. Всі кажуть, як це він там Маріуполь здав? Що так кинув? Такий приказ був. Він керує ж не своїми грошима. Розумієте, це ставленник. Тому це стільки цієї маси інформації закидують. Згадайте, дайте мені 300 танків, я всіх переможу, Залужний. Може, це теж балакали на ці теми. Зеленський, коли виступав. Українці, повертайтесь додому, вас всіх тут пристрелять нахрен, да? Дуже весело. Хіба, я вже казав, Жака Фреска, ви ж дивитесь, багато чого, різних людей. Хіба можливо, ну, люди так розмовляють, як шизофреніки вдома? Ні, спокійно, так, як ми з вами балакаємо, так само, як Жак Фреско розповідав, спокійно. Ні, він не кумір, він дуже для мене розумний, просто не так давно його знайшов. Я читав інший, вивчав психологію, знаєте, екстрасенс. Але навіть ті мої можливості не врятували мою родину, на жаль, від проблем. Деякі я на Ютубі так і не кажу. Розумієте? Тому що ми живемо, камера зелена горить, тільки побачить. Це саме, то, що ми живемо серед людей, і, на жаль, помилки і виходять з того, що хтось робить, а ти не можеш все зрозуміти, розумієте? Вірніше, зрозуміти можеш, але помилки ті з'являються, тому що
ти працюєш з людьми. Наприклад, як от далекобійники в Штатах, там різні водії є, різні за машинами слідкують. Ти не можеш, так як в мене були хлопці молоді, вони там трошки покурювали травку, пилки погробили. Але ну, теж нема виходу. Ти довіряєш, десь люди працюють, потім здурівають. Важко людям контролювати цей весь процес життя. Так ось це, що робиться, наприклад, я все головне, хтось додивився до цього моменту, зрозуміє, що, наприклад, на що то про того Пригожина показували, там мусолили місяцями. Ну, це ж немає ніякого смислу. На що показували нам перед війною про те, що там Зеленський якийсь літак, ті, то повинні були бандитів затримати. А це вони не затримали, Порошенко там роздувався. Устраювали Сирборс, Савік Шустер, шестерка масонська. Тут устроював нам фігню, всі сиділи, а то як дурні очі, ото серіали дивилися. Це ж таке саме, замилював очі. Ми ж всі розумні люди. Якщо ви, це ви так подивитесь блог і підете працювати, якщо цілий день будете мене дивитися, навіть мої розумні речі, то ви трошки пришелепкуваті будете, ви ж розумієте. Треба йти в огород, отуди там працювати, щось робити. Або ще хто щось зробить на машині, чи ще щось. Тоді буде. Але, звісно, про роботу, то про Жака Фреско продивіться. Може, можливо, десь я вже відео казав про економіку. Це ж все це чепуха, друзі. 30 років нічого не робилось. Головне, щоб ви зрозуміли, про що я це розповідав зараз. Я вже це казав, ще раз вам нагадую, можливо. У вас на все повинна бути відповідь. Для чого? Навіть те, що я кажу, ви самі робите, вам подобається. Така рубашка чого, бо вона тепла, в ній, і мені легше в ній ходити. Мені ж не 20 років, да, а 60 майже. Тому так мені краще. Я ж думаю, так і кожен щось робить. Там колись на TikTok я ж думаю, ми думаємо, казав. Дещо ми всі розвиваємось. Тому і записую відео. Знаєте, це як щоденник. Колись дівчата, згадайте, там в школах писали, давали нам, ми відповіді писали. Все було просто. Читали книжки, до речі, різні. Бо я багато, звісно, книжок прочитав. Наче б не було розуміння. Звісно, воно, це екстрасенсорика, це в мені з народження. Від батька передалось розуміння це. Ну, це психологія, звісно, психологія, математика. До речі, про науки так само можна відволіктися. Ви подивіться, багато хто в TikTok вже це давно пояснює, але теж, можливо, хто подивиться. Ну, це ж хіба нормально щось вам показувати отак. Ви сидите і дивитесь, оце бумага там, оце так крутю-мутю. Ви пішли додому і забули. На що це я там крутив, щось розказував? Про косінуси, сінуси, про що я, що в школі. На що це все було? Щоб людині голову задурити. Більшість людей робили в сільському господарстві. Ні, ніяк не принижує людей. Щоб бути трактористом, треба теж бути дуже розумним. І не всі там працювали. Це дуже важка робота пилюка. Хто багато рано помер, я багато цих бачив людей. Це важко. Це там розумні люди. Але вчили зовсім іншого. А вже казав, коли ходив на математичний кружок, так я зрозумів, для чого це, деякі поняття. І все так було легше в нас, преподаватель єврейка була. Це дуже розумно пояснювало всі ці теми. Я і реферати писав, і все це мені подобалось. Мені більш геометрія, звісно, подобається. Але вчать людей зовсім вже неправильно, так і не вчили. В деяких країнах, вон там, дивлюся, там вчора комедію дивився, тести во Франції, там тестують, щось тестували. У нас це ж ніколи нічого не робили, нікому це було не потрібно. І не вчили, не було школ по різним ступеням бажання чомусь навчитися. Не розуму, розуму всіх достатньо. Людей принижувати не треба. Кожен вміє просто робити те, скільки він вміє.
так само, як папуаси, роблять щось одне, ніхто їм нічого не каже і не треба, я вже це казати, як там ловить, чи удочку дати краще з крючочком, чи показати, що можна із лука стрельнути, а не просто копьем кидати. Розумієте? Люди живуть так. І там в них бит нормальний. Так само і в нас. Але ми, зрозумієте, вчились. Коли там от радянське кіно «Весна на Заречній вулиці», хлопці вчились там, і він вчив там метали, ще щось там. Ну, це цікаво, звісно. Це, бо ти йдеш металург, а зараз це було потрібно, вечірня школа, звісно, коли це для чогось це людина вивчала. А просто так закінчити історію ту, дати ті якусь дурню, на що ті дати? Що з того, що битва там була на Калки в 1242 році, а в 1712-му там щось в Криму відбувалося? Це, звісно, для розуміння картини можливо, але для життя. Ну да, тому що мої батьки – вчителі, ви ж розумієте. Батько був директор школи, мама – філолог. Тому, друзі, так воно нічого не справдилося, це всі вчення. Багато кіно, я вже казав, в Радянському Союзі класних, хороших. Але ж, я вже повторюсь, бо це ж як блог, як щоденник. Брежнєв, коли він прийшов, він же насправді, да, всі там згадують, прожили, можливо, хтось на це відео натрапив, прожили 10 років, до 75-го року. А далі все. Але це все було понакатане. Розумієте, Хрущову, я про його період зовсім нічого не знаю, на жаль, приховую. Чому? Можливо, тому що він хоч він був хазяйственник, і його там то кукурузу дразнили, то. Він правильно робив, але це все і звращали, даби фігню привратити. Його убрали, поставили Брежнєва, вийшов Брежнєв. Нічого, сказки. Навіть при Хрущові теж, на жаль, ті сказки були. Так само, як я вже казав, про Гагаріна, який нікуди не літав. Так що віри, знаєте, немає нікому. Можливо, він просто краще чогось хотів. Або те, що він робив, не розуміючи, скоріш за все, це Хрущов, як, знаєте, як Ленін, який завів революцію, нічого не розуміючи. А Сталін знав, що він робив з тими разом масонами. Так же і Єльцин. Дещо розумів, дещо ні, а завів Путіна за собою. Це ж я розказував про розвал Радянського Союзу. Це ви пам'ятаєте. Що він нікуди так і не дівся, цей Радянський Союз, на жаль. Така біда. Нема ніякої України. Це важко усвідомлювати, звісно. Важко жити тут. Тому що нікому нічого не потрібно. І багато людей за ці свої гроші тримаються. Да. Нічого, на жаль, і зараз війна знову йде, там нагнітають на Авдіївському напрямку. Накидують на хлопців. Але зовсім війна, то там то кіношки показували, добре, артилерія, не так страшно, ззаду десь стріляє. Зарядив із пушки, там сказали, ти стрельнув, когось там вбив, ой, хорошо, вже перекур. Підемо чайку поп'ємо, постріляли. Яка дурня, друзі. Чоловіки знають, хто в армії служив, таке неможливо. Тут он на Херсонщині хлопець загинув, 54 роки. В відпустці побував, пішов, загинув так. Там теж обстрілюють, не розказують же зараз, що робиться. Тому що треба постійно казати щось, а скільки грошей всього покрали. Не відбіженись. Ну, самі розумієте, допомагали, але скільки?
Ну, десь отак маленький нолік. Ну, у мене жінка по документам проходить, вона отримує. Я, звісно, так все життя нікуди і не устраювався, бо розумів, це нічого воно не дає. Як раніше, я ще в школі вчився, ну якось, кажу, в 70-х, 1700-х годах пенсії вже не було. Ніхто не помер. Ну, я не помру. Ну, я правильно вирішив, так воно і є. Ніде нема в там системах такі. Ну, звісно, там, понятно, Приватбанка, там від цього не заховаєшся. Ну, так взагалі сам собі працював, як завжди, сам на себе. Це завжди можливо. Та й в будь-яких країнах зараз он дальнобійники розказують по Європі і обкрадають вже там і проститутки, Боже, вони розказують про Україну. Що там казати? У нас при війні менше дурні, чим там без війни. Нагнітають, невідомо ще, на скільки років цю війну будуть нагнітати, то на Кореї там, то ще десь. Всі ці президенти, всі ці дурні американські. Я вже не раз казав, коли Трамп був їздив там до того мордоворота Северного Корейця, то ви ж його саме з Європи відпустили туди, поставили там, і він там розказує. Якусь там Корею, він там сусіда, немає ні розвідчиків, нічого. Ну, Боже, дійство таке. Дурня просто, розумієте? Так само, як в ізраїльська війна. Вона гнітала там, як у нас, між Росією і Україною, той хороший, той поганий. Вбивають один одного, знищують. А все російські ці масонські сліди. А люди гинуть там, і діти, і все. Так само, як у нас, просто жах творять. А вони там по Європам все одно вже вийшло вже. Строчки немає ніякого там. Ні ООН, яке бандитське в Америці знаходиться, їм наплівати на все це. Сидять, читають, слухають, хто що меле. І вдруг перед другом оправдуються. Це ж те саме, що робиться, політика в нас робилась, до речі. Дайте я потрандю, як там Тимошенко, наприклад. Тепер ти мовчи, тепер ми регіонали потрандимо. Це ж звідти це йде. Систему, я вже казав, знищили лікування. Всі ці понапридумували, щоб неможливо було піти до лікаря профільного, щоб він розумів і лікував, наче грошей не вистачає. Трильйони тих грошей. Достатньо нормальних пару лікарів тримати. Раніше на заводах були на окремі, наймали, і там працювали лікарі на зарплатах. І зубники всіх запрошували. І тимчасові, і постійні були. Щоб прийшли там на заводі, людям щось зробили, прийняли в кабінеті. До речі, десь там колись і робив мені зубник. Ще коли я на кабельному в охороні працював в Бердянську. Такі часи, все це знищили. Думайте, друзі, я ось вам даю поштовхи для розуміння того, що відбувається, колись, можливо, наберуть перегляди і люди побачать це все. Добре. Це перше відео на цьому новому телефоні. Сподіваюсь, вийде загрузити, друзі. Все вам. Дякую за увагу.